Добрий вечір. У студії Юрій Савчин. Сьогодні у випуску. Полк зв'язку, розташований у Рівному, перейшов на нову систему харчування. Меню розширили з 35 до майже 350 найменувань. Стало краще, більше м'яса, більше фруктів стало, смачніше, як вдома. Визначити офіційно, хто на вулиці Гоголя головніший – пішохід чи водій. Із такою пропозицією до міської влади звернувся рівнянин Владислав Речок. Такої ж відповіді добиваються і в патрульній поліції. Це не зрозуміло, чи це проїзна частина. Якщо це проїзна частина, то чому лавки для пішоходів і для мешканців, які гуляють по парку, стоять на проїзній частині? У таборі «Електронік» відпочивають і оздоровлюються діти з Луганщини. Поїздку їм організували в рамках цивільно-військового співробітництва між двома областями. Іноді чуємо колись автоматні черги, а так вже добре. Але тут взагалі тиша дуже відрізняється від нашого. Замість 35 страв – майже 350. З минулого тижня на нову систему харчування перейшло 5 військових частин оперативного командування «Захід». Серед них полк зв'язку розташований у Рівному. Сьогодні армійці запросили до себе журналістів, аби продемонструвати, як змінився раціон військових контрактної та строкової служби. Ці морозильні камери зберігають фрукти та овочі, які віднедавна увійшли до меню українських військових. Зараз тут є, зокрема, хурма, ківі та сезонні плоди, груші та яблука. Не поступають від суб'єкта господарювання, обсяг невеликий, робимо заказ на тиждень, аби було все свіже і в подальшому не портилось. А у цьому приміщенні зберігають м'ясо та рибу. Холодильники для них встановили саме у рамках переходу на нову систему харчування. А це вже солдатська їдальня. На обід прийшли військові зв'язківці. Серед них як контрактники, так і строковики. Питаємо у кухаря, що сьогодні у меню. Сьогодні на зранку компотик сухофруктів, борщ зелений з сметанкою, з зеленю. Далі картопелька по-селянськи з м'ясом тушкованим, з грибочками, шампіньонами. Салатик по-корейськи, банани, булочка здобна. Солдати строкової служби харчуються 3 рази на день. Контрактники – за бажанням. У цьому полку віднедавна їхнє меню розширили із 35 до майже 350 найменувань. Помітно це кардинально, смачно це в першу чергу, гарні порції, набагато радує те, що є фрукти, є все, тому що ми контрактники, маємо собі можливість це дозволити, строкова служба не завжди. Стало краще, більше м'яса, більше фруктів стало, смачніше, як вдома. Ще вироби хлібобуличні додавались. Надалі у їдальні планують встановити сучасне кухонне обладнання та нову лінію роздачі їжі. Встановлення новітнього технологічного обладнання, де можливість буде більше зробити раціональні харчування, дві страви, дві перших, дві других, компоти, соки, молочна продукція буде введена. Згідно плану, який затверджений в Міністерстві оборони, це іде не тільки частина оперативного командування переходить на нову систему, це переходять всі збройні сили. Тобто в одних оперативних командуваннях там певна кількість військових частин, у нас певна кількість осіб, ну планово-планово і на певному визначеному періоді всі 100% військової частини перейдуть на от таке харчування. Руслан Савуляк, Павло Ільчук, новини ЮА Рівне. На залізничній станції Моквин у Костопільському районі сьогодні горів пасажирський дизельний потяг «Удрицьк-Сарни-Здолбунів». Пожежа виникла о 13:30. Кадри з місця подій на ваших екранах. За годину 16 пожежників повністю ліквідували займання. За інформацією речника служби порятунку області Дмитра Мельника, ніхто з людей травм не отримав. Горіла кабіна та один вагон потяга. На місце негайно було направлено 3 чергових відділення рятувальників обласного управління ДСНС. Прибувши на місце виклику, наші співробітники одразу подали на гасіння вогнегасячі засоби. Це 2 водяних та 1 повітряно-пінний стволи. Варто зазначити, що також до ліквідації був залучений пожежний потяг Укрзалізниці зі станції міста Сарни. Жертв постраждалих внаслідок події немає. Причина виникнення пожежі, а також завдані матеріальні збитки наразі встановлюються.
Одразу після ліквідації пожежі за коментарем ми звернулися до прес-центру Львівської залізниці. Жінка, яка відмовилася назватися, нам повідомила, що про подію там знають, але жодних подробиць не озвучила. Пізніше на сайті Львівської залізниці з'явилося офіційне повідомлення. У ньому йдеться, що займання у хвостовому вагоні дизель-поїзда виявила локомотивна бригада. Після виникнення пожежі його відчепили від потяга, пасажирів евакуювали у два інші вагони. Дизель-поїзд продовжив рух за маршрутом. Причини та обставини випадку з'ясовує експертна комісія Укрзалізниці та регіональної філії Львівської залізниці. Визначити офіційно, хто на вулиці Гоголя головніший – пішохід чи водій. Із такою пропозицією до міської влади звернувся рівнянин Владислав Ричок. Журналістам чоловік пояснив ідею так. Понад річкою щодня ходять дорослі і діти. У цей же час тут іноді на великій швидкості мчать машини. Тож така ситуація, на його переконання, є потенційно небезпечною. У поліції підтвердили статус відрізку понад річкою дійсно невизначений. Іван Марчук із подробицями. Ми їдемо вулицею Гоголя понад Устею. На відрізку від стадіону до греко-католицької церкви на шляху автомобіля іноді зустрічаються пішоходи. А це рівнянин Владислав Ричок. На сайті міської ради він зареєстрував електронну петицію з пропозицією урешті визначити, хто на цьому відрізку головніший – пішохід чи водій. За кілька тижнів його ідея зібрала майже 2/3 від необхідних 300 голосів. Чи це є пішоходне, чи це є дорога, де мають їздити. Якщо це дорога, то треба якийсь визначальний знак, який визначає, що це дорога, певну розмітку, певно її обладнати якось убезпечити людей, щоб вони повідомити, що це дорога. Дорога, не ходіть сюдою. Тобто, моя петиція не про те, щоб заборонити щось, так як більшість людей про це подумали, що це заборона. Моя петиція про те, щоб вирішити питання. Самого ДТП не було, слава Богу, але машини їздять досить швидко і люди бачать, як відскакують в сторону. Валерій Завгородній – єдиний із водіїв, який за годину зйомок тут погодився висловити свою думку. Чоловік каже, що повністю обмежити рух вулицею Гоголя було би хибним рішенням. Із базара, виїхати невозможно, коли субота, неділя. Там така пробка. Там вже 3 машини на світлофорі проїжджають, а так людина може тихенько сюди проїхати. І все. Мені кажеться, що не стоїть її закривати. А якщо зробить, поставить там знак такої обмеження швидкості, що люди там поставить, що пішохідна зона там 20-30 кілометрів тільки для легкових машин, там, допустимо. Церква тут стоїть, машини всі там ставлять, розвертаються туди. А як перекрить, то там пробка буде постійно. Ми запитали думку і настоятеля греко-католицького храму. За станом здоров'я отець Євген Остапенко прокоментував ідею телефоном. Позитивно, бо коли нам надали земельну ділянку у 2002 році, то вона так і була набережна закрита. Але на сьогоднішній день воно зразу повстає питання, як людям добиратися. Бо з Соборної, якщо їхати від Шевченка, від драмтеатра, не заїдеш, бо там ви на Суцільному. Мене вже так само штрафували не один раз, а 2 рази. Після того я вже перестав порушувати. Якщо вирішити найперше це питання, то заїзд Соборної можна тоді на набережну закривати. Хто має більше прав на вулиці Гоголя, керівник відділу безпеки дорожнього руху Сергій Коханюк сказати не може. І додає, спроба з'ясувати це питання для нього самого була невдалою. Це незрозуміло, чи це проїзна частина. Якщо це проїзна частина, то чому лавки для пішоходів і для мешканців, які гуляють по парку, стоять на проїзній частині? Якщо це тротуар або пішохідна зона, чому вона не відокремлена відповідно від проїзної частини і чому не позначена відповідними дорожніми знаками? На сьогоднішній день цього відповіді від міської влади ми не отримали. Піднімалося на комісії з питань безпеки дорожнього руху в міській раді, де рішенням одностайно поліція, звичайно, утрималася від такого рішення. Було одностайно всіма членами прийнято, що дане питання буде вирішено при розробці комплексної схеми організації дорожнього руху. Комплексна схема розроблена, прийнята, але питання візнені і там. Роботу над комплексною схемою організації дорожнього руху починали 2 роки тому і презентували трохи більше місяця тому. Рівному вона обійшлась у 700 тисяч гривень. Ось що про неї говорив керівник проєктної групи «Інститут Харківпроєкт» наприкінці вересня. Вона не є проєктом організації дорожнього руху в конкретному місці. Вона є комплексною схемою на все місто і розглядає як предмет обстеження майстральну вуличну мережу. Це близько 1/3
вулиць, але це всі головні вулиці. Чи обґрунтовано в контексті вулиці Гоголя нарікають на схему руху у патрульній поліції, ми запитали у заступника начальника УЖКГ Володимира Лапюка. Його управління виступало замовником. Посилаючись на зайнятість, чиновник прокоментував телефоном так. При чому тут схема? Схема абсолютно тут ні до чого. Просто наше потрібно рішення міської влади, як зробити, чи буде проїзна, чи буде пішохідна. Це рішення місцевої влади в будь-якому населеному пункті. А вулиця Гоголя все життя була проїзною, вона пішохідною не була. Якою буде відповідь на його петицію і чи збирається влада визначити статус вулиці Гоголя, Владислав Ричок зможе дізнатись орієнтовно за 3 тижні. Це у випадку, якщо його ідея набере ще трохи більше сотні голосів рівнян. Іван Марчук, Микола Штемпель, новини UA Рівне. На Рівненщині наступного року планують розпочати будівництво нової дороги у Рівненському районі. Вона стане частиною проєкту під назвою «Північний об'їзд». Інформація про це з'явилася на офіційній сторінці «Укравтодору». Її сьогодні UA Рівне підтвердив заступник начальника служби автодоріг в області Михайло Федорук. 6 кілометрів двосмугової дороги мають збудувати у полях між Луцькою та Костопільською трасами. На початок будівництва цього відрізку у держбюджеті можуть закласти 200 мільйонів гривень із 312 необхідних. Загалом протяжність північного об'їзду від Азотівського кільця до розв'язки біля зоопарку становитиме 14 кілометрів. Крім будівництва нової дороги, реконструкція чекатиме і уже наявні шляхи. За словами Михайла Федорука, попередня вартість усього проєкту – 587 мільйонів гривень і розраховують завершити його за 2 роки. Звертатимуться шляховики і до місцевої влади з проханням про співфінансування. Ділянка даної дороги передбачалася ще побудуватися за часів Радянського Союзу. І фактично сьогодні шлях, по якому пройде будівництво, є в резерві. Да, є питання по відведенню земельної ділянки. Ми працюємо зараз на даному етапі і думаємо, що на перший квартал 2019 року ми будемо мати вже землевідвід. Я думаю, хто їздить містом Рівнем і постійно користується вулицею Млинівською і князя Володимира, вони повинні відчути і Шухевича. Недавно відремонтована вулиця Шухевича. Звідти забереться весь транзитний потік транспорту, і я думаю, що рівняни і гості міста дуже відчують на собі. І всі люди, які подорожують з Києва до Луцька і в напрямку польського кордону, відчують, як мінімум, хвилин 40 економії свого часу. 2 осіб загинуло під час ДТП, яка сталася сьогодні близько 18-ї години неподалік селища Клесів у Сарненському районі. Про це повідомив начальник відділу комунікації Нацполіції області Антон Крук. На автодорозі Київ-Ковель-Ягодин зіткнулися 2 легкових автомобілі та лісовоз. Автомобіль BMW, який в'їхав у вантажівку, загорівся. Водій та пасажир загинули на місці. Також відомо про ще одного травмованого з іншої машини. Його забрали до лікарні. Водій лісовоза не постраждав. На місці події працює слідчо-оперативна група. Зараз у нас на телефонному зв'язку представник патрульної поліції з міста Сарни Тарас Земляк, який перебуває на місці аварії. Пане Тарасе, яка ситуація станом на цю хвилину на міжнародній трасі? На даний момент запор зі сторони Києва, а також зі сторони Сарн, приблизно десь 100 машин. Дійсно ДТП за участі 2 легкових автомобілів та лісовозу. На даний момент 2 загиблих, 1 госпіталізований в лікарні. Дане ДТП встановлюється. На місці працює бригада МНС, слідчі та патрульна поліція. Пане Тарасе, наскільки довго триватиме така ситуація? За вашими оцінками, наскільки швидко вдасться відновити рух на трасі? Легкові автомобілі об'їжджають вже через Томашгород. Тор стоять лише фури. Робимо все максимально швидко. Вже їде лісовоз, зараз перегрузимо автомобіль. Дуже надіємося максимально швидко зробити це. Дякуємо. Нагадаю, з нами на зв'язку був представник патрульної поліції з міста Сарни Тарас Земляк. На оздоровлення в табір «Електронік» 31 дитина з Попаснянського району Луганської області на Рівненщину приїхала тиждень тому. Проживають вони у дитячому таборі. Поїздку та відпочинок дітлахам організували в рамках цивільно-військового співробітництва між Луганською та Рівненською областями. У таборі «Електронік» діти проходять оздоровчі процедури. Сьогодні ж до них завітали військові оперативного командування «Захід», які влаштували школярам бульбашкове шоу. Ми приїхали.
приїхали Луганська область, Попаснянський район. З нами приїхала 31 дитина з 8 школ Попаснянського району. Тут воздух дуже гарний. У нас такого немає на Донбасі. Діти з різних сімей. Є діти, які вперше такі от подорожі, їм дуже подобається. Вони такого не бачили. Добре нам знаходиться в цьому таборі. Тут дуже добре годують, багато розважальних якихось програм. Возять на екскурсії. З недавніх пор в нас вже не так дуже стріляють. Тобто раніше ми бігали у підвали, ховалися від пострілів, а зараз вже якось звикли. Іноді чуємо колись автоматні черги, а так вже добре. Але тут взагалі тиша, ну, дуже відрізняється від нашого. З неділі починається екскурсійний супровід дітей Пересопницю, Дубно, Острозька академія. В неділю оцю зустрічаються дітки із товариством, всеобласним товариством бджолярів. 150 тисяч гривнів на дане оздоровлення виділили депутати обласної ради, а 100 тисяч виділила депутати Попаснянської районної ради. Тобто загальна сума, яка скерована на оздоровлення, становить 250 тисяч. З них 31 тисяча гривнів іде на екскурсійний супровід дітей. Діти з Луганської області постійно відпочивають в Рівненській області, тому що підписані меморандуми і угоди підписані між Костопільською, в даному випадку, і Попаснянським районом. І діти приїжджають сюди в табір відпочинку для того, щоб відпочити, оздоровитись і забути про те, що відбувається якраз у них в області. Знаходишся все время в такому місці. Коли постійно знаходишся в такому місці і такому оточенні, дуже важко морально. Постійно все нагнітає, постійно всього боїшся. І коли довго тиша, таке відчуття, що скоро-скоро щось станеться, дуже щось погане. А тут ти точно знаєш, що такого не буде, і стає легше. Розряджаєшся якось і проще потім. Хреста з лампадок біля пам'ятника Симону Петлюрі у Рівному виклали учасники акції «Запали свічу миру». Її запалили сьогодні з нагоди столітньої річниці українсько-польської війни 1918 року. Присутні хвилиною мовчання вшанували полеглих та помолилися за їх пам'ять. Як пояснив співорганізатор заходу Максим Гон, цей конфлікт має стати для обох народів уроком. Схожі акції відбулися у 7 різних містах України та 5 містах Польщі. За підрахунками організаторів, захід зібрав до 30 осіб. Це був дійсно такий шанс тоді, у 18-му році, порозуміння між польським і українським народом, щоб спільно виступити проти більшовицької Росії. І були великі шанси дійсно відстояти. Не всі знають історичної правди, правда? Хоч якби вже за останні роки є і конференції багато проведено на цю тему, і в інтернеті є дуже багато інформації. Це час, коли українці і поляки почали боротьбу за Львів, потім за Галичину. Разом з тим ми виходимо з того, що з висоти столітньої давнини ми усвідомлюємо, що і українці, і поляки боролися за свої національні ідеали, що кожен з них був правий. 4-метровий янгол з різдвяного циклу – це найбільша ветинанка на виставці у міському будинку культури. Сьогодні тут презентували 22 роботи з паперу львівської мисткині Дарії Альошкіної. Усі вони виконані вручну за допомогою ножа, в основі візерунків – давня українська символіка в авторській подачі. Експонуватимуть ветинанки у виставковій залі МБК до 15 листопада. Перше враження, звісно, передається американським «Вау!». Тобто, ну, це просто щось надихаюче, інспірінг, ну, щось містичне в цьому. Щось є таке древнє, щось таке пра відчувається і десь з цих робіт. Ну, така класна енергія. Ця робота червона називається «Сонце і місяць». В центрі ми бачимо ніби сонце, зверху ніби місяць. Такий
ніби ранковий, а внизу ніби вечірній. Перше джерело і мій фундамент – це наші традиції, наші символи. Вони дають мені натхнення. І в поєднанні з якимись своїми творчими фантазіями. Тобто це мій основний такий стиль. І намагаюсь це подати так, щоб це було сучасно. Грає не тільки своїм самим вирізуванням, але вона ще грає тінню. Тому є такі надзвичайні додаткові ефекти, і вона створює, безумовно, що свою магію. Страшенно подобається ота центральна. Вона така дуже витончена графічна. Цікаво поспілкуватися з автором і вияснити, наскільки багато тут її власної ручної роботи. Бо, в принципі, на сьогоднішній день ті витинанки витинає комп'ютер. Витинаю ножем за такою традиційною схемою витинанки. Це складання паперу на двоє. Складається папір вдвоє, наноситься малюнок і витинається. Це все, що я витинаю зайве, я завжди викидаю, бо рахували здавнині, що витинанка на вікні як решето, що воно просіює тільки добро, а зло лишається, не заходить до хати. Так і я то все, що зайве, я завжди викидаю, ніби як відсікаю все погане. Я теж займаюся витинанкою. І я творчістю цієї майстрині вже цікавлюсь давно. Ці розміри, які у Дар'ї, то це просто нереально, тому що роботи дуже багато. По-друге, дуже багато елементів різних. А по-третє, взагалі купа часу займається вся майстерність. Так що я думаю, що місту дуже повезло, що ми маємо сьогодні таку гарну виставку, якою можна буде на протязі декількох тижнів любуватися. На сьогодні це всі новини. У студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного та позитивного вам вечора. Нехай щастить. До побачення.